У Полтаві це вже сьома виставка. Як говорять організатори заходу, цього року зареєструвалося більше 200 учасників. Адже ця виставка не шоу, а одна з важливих частин племінної роботи. Тут експерти оцінюють стан сучасного поголів'я, порівнюють діяльність і розвиток розплідників та виявляють кращих представників породи. Приїжджають собаки, реєструються вони раніше, вони подають заявку на участь, потім вони приходять на саму виставку, тут отримують номер учасника, і вже потім вони виходять в ринг. В ринги оцінюють собаку по статям, наскільки ця собака відповідає даній породі, повністю передивляється комплект зубів. І найкраща собака тоді вже йде на бест-груп. У виставці беруть участь собаки з трьохмісячного віку. Їх називають бейбі-клас. А найстарші – клас ветеранів, які мають стаж більше 8 років. Усі вони змагаються за кубок і за цінні призи. Оцінюють учасників експерти міжнародної категорії. Від самих тварин особливих вмінь не вимагають. Окрім перевірки зовнішніх ознак, оцінюють і проходку з улюбленцем. Аби власники мали дозвіл на розведення собак, вони повинні брати участь у такій виставці хоча б один раз на рік. У нас кожен учасник отримує медаль, кожен учасник отримує диплом про те, що він був на цій виставці з відповідною оцінкою. Тобто це може бути або оцінка відмінна, або дуже добре. Бувають такі собаки, які мають дисквал, але це рідкий случай. Наприклад, якщо чогось не вистачає, поняли, собаці або ж не та собака, яка заявлена. Щоб не було бійок між тваринами, вони поділені на групи. Зараз дефілюють бійцівські собаки. Цією собакою ми на виставці вдруге. Реагує достатньо спокійно, вона не кидається на інших собак, вона вихована, чемна собака. А взагалі, то це вже, мабуть, виставка 25-та моя. У мене собака юний чемпіон України, дорослий чемпіон України, кандидат в міжнародні чемпіони, лучший представитель породи. На дворі починає припікати сонце, вівчарки на це не реагують, а от Рейгану в таку погоду важко знаходитися на дворі, адже мопси погано переносять спеку. Тому собаки цієї породи будуть дефілювати пізніше. Йому дуже подобається, він вже юний чемпіон був з самого дитинства, йому вже дуже подобається з іншими собаками тут знаходитись, він у нас найдобріший, діти його дуже люблять. Взагалі дуже цікаво на виставках. Ми з чоловіком вже, ми його покупали для себе, а так сталося, що друзі нас запросили приєднатися до виставок. І тому так сталося, що на даний момент він вже є таким дуже гарним учасником. Саме на таких виставках заводчики та власники мають можливість познайомитися з великою кількістю порід та поспілкуватися з кваліфікованими спеціалістами. Івана Бурлака, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».